Дружина екснардепа Ігоря Кротвіцького вивезла з України майже 30 мільйонів доларів США. Жінка без перешкод перетнула пункт пропуску на Закарпатті, а вже в Угорщині вона змушена була задекларувати ці гроші, бо їх виявили угорські митники. Повні валізи доларів дружина колишнього нардепа від Народного фронту Ігоря Котвіцького Анастасія Котвіцька вивезла з України 28 мільйонів доларів та 1,3 мільйона євро. Звісно, на наших українських кордонах митники не помітили валізи з грішми, а це на хвилиночку майже 300 кілограмів валюти. Це якщо купюри номіналом 100 доларів. Відтак Анастасія Котвіцька та її мати Галина Кучер перетинали український кордон автомобілем Opel Vivaro на пункті пропуску вилок Закарпатської митниці. Автомобіл Ілим керував громадянин Угорщини. Ще один угорець був у якості пасажира. Бізнесмен Сеяр Куршутов написав у Фейсбук, що Котвіцька була змушена задекларувати ці мільйони лише через те, що угорська митниця їх знайшла. Між тим Котвіцького називають правою рукою Арсена Авакова. Сам Ігор Котвіцький на своїй сторінці у соцмережі назвав цю інформацію фейком. Мовляв, його жінка їхала за кордон, щоб домовлятися про пологи, і грошей при собі не мала. Між тим уже на сьогодні ДБР відкрили. Кримінальне провадження по цьому факту йдеться про зловживання службовими особами закарпатської митниці. Але в цій ситуації з митниками якраз все зрозуміло. Не зрозуміло лише звідки в Анастасії Котвіцької взялося 28 мільйонів доларів та 1,3 мільйон євро. Не потрібно бути великим аналітиком, щоб припустити. Ці гроші відмиті. Наталка Поліщук для новин на часі.